усі свої. І це стає зрозуміло ще до того, як переступаєш поріг цього громадського місця. Паляниця – заклад традиційної галицької кухні із такою красномовною назвою – відкрили в Івано-Франківську. Ми готуємо там креветки, лосося, а готуємо вареники з картоплею, книдлики, палюшки, різні млинці, тобто якісь печення по-домашньому, фасолі з м'ясом, тобто те, що притаманне нашій галицькій кухні. Борщ, звичайно, деруни, терченики з кабачка. То, що готує добра гездиня вдома, ми готуємо все тут у нас на кухні. І цей процес відвідувачі можуть побачити на власні очі, адже кухня паляниці за прозорим склом. Їм немає чого приховувати від своїх гостей, пояснюють задум засновники закладу. Їжа тут завжди свіжа, смачна і за ціною доступна. Ми можемо порадувати недорогими цінами, оскільки за 100-120 гривень можна смачно і швидко поїсти. Після 7 години вечора ми пропонуємо всім знижку 50%. Вся їжа в нас смачна і свіжа, оскільки кожен день ми змінюємо меню, і все, що залишається, на наступний день ми вже не пропонуємо своїм клієнтам. В силу історичних умов кухня Західної України поєднала в собі українське, австрійське, польське, єврейське, угорське, бірменське кухарства. Тож місцеві ресторатори тривалий час ретельно збирали старовинні рецепти, аби нині в Івано-Франківську можна було скуштувати страви, якими галичани ласували століття тому. Рецепти, які готувалися в старовину нашими бабусями, тобто ми використовуємо різні такі нетрадиційні продукти, як листя буряка, лободу, шпинати, тобто поєднуємо їх з різними видами м'яса. У нас присутня сезонність, тобто якщо зараз літо, то ми стараємося якби розбавляти наші страви сезонними продуктами, які зараз є. Відкрити заклад автентичної української кухні ресторатори вирішили ще до зловісного 24 лютого. І хоча усвідомлювали, наскільки ризиковано розпочинати бізнес у воєнний час, все ж вирішили спробувати. Адже розуміли, тримають не менш важливий економічний фронт країни. На той момент була лише ідея, каже співзасновник закладу Тарас Іщенко. А от концепція і, власне, сама назва «паляниця» виникла під впливом обставин. І це теж своєрідна українізація, лише гастрономічна. Оскільки зараз в світі набуває популярності тренд локальної кухні, ви самі знаєте, коли ми подорожуємо країнами світу, ми дивуємося тим чи іншим стравам, а своє у нас чогось є недооцінене. А як виявляється, українська кухня, вона є однією з самих недооцінених у світі. Тому ми вирішили на цьому акцентувати. Поєднання сучасного дизайну та смачної української галицької кухні є тою візитівкою, яка буде дуже, скажімо так, симпатична для нашого туриста, для нашого мешканця. До того ж, відкриття закладу громадського харчування в Івано-Франківську дозволило працевлаштувати майже півсотні людей. Частина з них – вимушено переміщені громадяни. Тепер 7 днів на тиждень з 9 ранку до 8 вечора паляниця «Кухня Галичини» запрошує справжніх поціновувачів традиційної місцевої кухні. І тут точно знають, що до смаку івано-франківцям. Франківці дуже люблять деруни і дуже люблять вареники. А от від чого не відмовляться ні місцеві, ні гості міста, то це від запашної ефіопської кави, яку тут готують. З ароматом шоколаду і цитрусу. А ще кухарі радять кожному відвідувачу обов'язково скуштувати й фірмову страву закладу – паляницю.